Дело Дилтумінгіла, чи те шукар дівес, драги Ромали. Наші щирі вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Романо GVP». Наша сьогоднішня розмова піде про різновид ромського мистецтва, а саме джазового. Ця музика народилася у США на початку ХХ століття. Її засновниками були афроамериканські музиканти, що спочатку грали тільки на танцмайданчиках для своїх. У 30-х роках джаз вийшов на велику естраду. Відтоді ця музика поширилася в Європі і в світі. Почалася джазова манія, з'явилися класні джазмени, не лише американського походження. Саме в 30-х роках в Ужгороді почав грати на саксофоні засновник закарпатського ромського джазу Аладар Паб. Віллі Паб молодший – музикант в четвертому поколінні. Його батько Віллі старший, як його називали друзі, народився в місті Ужгород в родині відомого музиканта Аладара Паба. Його батько чудово грав на саксофоні, що був новим на той час інструментом. Мама – сім'ї відомого музичного клану Плацьків-Терпаків. Музика нашої родини звучить з покоління в покоління. Одна з небагатьох династій, музичних династій тут у нас на Закарпатті. Прадід Лакатош Берталон був чудовий скрипаль. Його син Паб Аладар. Ну, чому Паб? Тому що він по материнській лінії Паб. І в ті часи... У ромів традиції, або не розписалися, і так вийшло, що він стався по материнській лінії Паб. Паб Аладар. Чудовий теж скрипач, фольклорний музикант, но приїхавши в Ужгород і одружився на Єлизаветі Тирпак. Прекрасній, чудовій, молодій дівчині. Ну, так сталося, що приїхавши в Ужгород, він освоїв. Тому що велика традиція там Виноградово, Берегово, Батьово, там була велика традиція великих, ну, великих віртуозних скрипачів. Приїхавши в Ужгород, він до того ще, він був як скрипач, фольклорний скрипач, ромський скрипач. Приїхавши в Ужгород, це цікавий факт, він сам освоїв саксофон і почав один із перших використовувати саксофон в цих оркестрах, яких були фольклорними, там цимбали, скрипка, контрабас, кларнет. І, ну, як саме по собі саксофон, це є більш уже естрадний інструмент. І він почав грати естраду, один із перших, і джазову музику. І якраз в той час, 30-ті роки, в Європі з'являється ромський джаз, який заснований Джанго Рейхардом і Стефано Грапалі, чудовим скрипачем. Захоплення джазом було не випадковим, тому що свій час, так як говорив, дідо перейшов скрипки на саксофон і почав грати джаз. І ми знаємо, а батько продовжував вже традиції джазового мистецтва і вийшов на велику вершину, можна сказати, європейського масштабу. Це дало про себе знати. Чому? Тому що батько, вже третє покоління, він теж був, як і, це просто універсальний музикант, який грав і ромську, і класичну, і джазову, і естрадну музику, і салонну музику. Но джазове мистецтво в його житті це відігравало найважливішу роль. Династія Папів – одна з найактивніших серед краєвих ромів, благородною метою яких – відродити ромську музичну культуру, повернути їй бувалий авторитет, повагу, самобутність, оригінальність. Батько Віллі Паба старшого Аладар Паб був свого часу одним із видатних ромських музикантів – скрипаль і саксофоніст.
Ставши засновником і організатором міжнародного паб-джаз-фестивалю, який і після його смерті носить його ім'я. Віллі Паб старший підніс на високий щабель сучасну ромську музичну культуру. За 100 років, що минули, джаз і сьогодні не втратив популярність серед широкого загалу. Його віддано полюбляють свої джазові меломани. Одним із цікавіших заходів у мистецькому житті Закарпатті є проведення свята виконавської джазової майстерності. 11 листопада відбувся ювілейний 15-й міжнародний ромський фестиваль джазового мистецтва «Паб Джаз Фест». Назва фестивалю походить від прізвища Паб, адже цей фестиваль був започаткованим Вільгельмом Папом старшим, віртуозним саксофоністом, продовжувачем джазового напрямку в ромському мистецтві. На святі, що проходив в Ужгородському палаці дітей та юнацтва «Падіюн», зібрались шанувальники та знавці джазового мистецтва. Гості запрошені. Серед них, звичайно, було і багато ромів. Інколи говорять, джаз не стиль, а настрій. Про демократичність у джазовому мистецтві наголосив Паб Віллі молодший, організатор фестивалю. Это 15-й юбілейний Паб Джаз фестиваль. У нас є практика, во-первых, є знання того, як його проводити. І ми стараємося його проводити на дуже високому рівні. Паб Джаз Фест став одним із брендів Закарпаття, який завдяки подібним заходам поступово повертає собі імідж музичного та мистецького центру Європи. Календар музичних подій цьогорічної осені дуже насичений різноманітними подіями. Це і відзначення 100-річчя від дня народження основоположника закарпатської професійної музики Дездерія Євгеновича Задора і проведення традиційного всеукраїнського фестивалю «Музичне сузір'я Закарпаття», в рамках якого відбулись концерти народного артиста України Євгена Федоровича Станковича, голови обласного відділення спілки композиторів України, заслуженого діяча мистецтв Віктора Федоровича Теличко. На фоні цих подій не залишиться непоміченим і традиційний фестиваль джазової музики «Паб Джаз Фест». Проведення цього фестивалю – це чергова чудова нагода вшанувати пам'ять відомого закарпатського музиканта Вільмуша Папа Старшого, становлення
Віллі Папа молодшого та його племінника, також Віллі Папа, вже відбувалось, власне кажучи, на моїх очах як викладача музичного училища імені Задора. І тому я вітаю ті досягнення, котрі у цих відомих у нашому краї музикантів є на сьогоднішній день. Історія походження слова «джаз». Спочатку не було визначення нового напрямку в музичному мистецтві. Цей жанр в музиці, як вважають історики джазу, виник з існуючого на той час виразу «джейзінг іт-ан», що означає «грати натхненно, енергійно». Про своє ставлення слухати енергійну музику поділився Євген Бобров. 15-й міжнародний фестиваль – це, я вважаю, для нашого міста, да й зокрема для області, навіть для всієї країни, це є дійсно тою родзинкою, яка можлива і завдячуючи самого початку, якщо взяти самий початок зародження цього фестивалю, я є і свідком цього фестивалю, і неодноразово і проводив його, і приймав участь у організації цього фестивалю. Отже, як я казав, це є одна з найкращих родзинок Закарпатської області, всієї України, тому що, по-перше, його створювали ті митці, ті люди, які все життя присвятили музиці. А джаз – це дійсно це така культура, яка відокремлена від всього іншого, від іншої музичної культури. Це своєрідна музична культура. Для мене джаз-пап-фестиваль – це велике діло, тому що ми з ним, з пап Вільям старшим, работали много лет, и мы играли джаз с самого детства, можно сказать. Так что для меня это очень важно, джаз. И тем более, что уже 15 лет, как открытие джазового фестиваля, с самого начала я присутствую на джазовом фестивале. Мы вместе с Вильям постоянно вместе работали. И открывали джазовый фестиваль. Так що це джаз – це для мене все. Джаз, розумієте, це таке діло, що його треба любити, його треба знати. Тому що просто джаз грати – це не всім дано. Вже граємо десь півроку, я граю в цьому ансамблі, граю на бас-гітарі. Ну, граю як недавно, але вже трошки успіхи є. Наш головний наш учитель, наш, можна сказати, Віллі Пап. Ми його дуже поважаємо, дякуємо, що він нас навчає. We'll be right back.
Нові інструменти, серед них саксофон. Особливу популярність отримав альт-саксофон і тенор-саксофон з його глибоким, гнучким звуком, який поряд з фортепіано є основним інструментом, що солірує і є виразником музичних ідей та інтерпретацій. Саксофон музику не виконує, він музику творить. Серед гостей та запрошених на фестиваль був і прес-аташе посольства США в Україні Джон Вольф. Зокрема, він відзначив значимість проведення подібних заходів так. Від імені посла США в Україні Джона Тефта і усіх співпрацівників я радий привітати учасників і глядачів ювілейного ПАП Джаз Фесту. Це унікальний фестивал, заснований яко Вільмош Пап був людиною, яка дуже багато зробила для ромів України. Сьогодні фестивал продовжує розвивати музичну культуру ромів України у контексті української та світової культури. Це дуже важлива подія у житті Ужгороду і всього Закарпаття. Посольство США підтримує розвиток національних меншин, і ми раді, що змогли надати допомогу фестивалю. Також для нас велика радість, що відомий американський трубач Майкл Патчес Стюарт зміг взяти участь у фестивалі. Для того, аби зрозуміти, як виник джаз, необхідно, щоб існувало таке місто, як Новий Орлеан. Місто-легенда – місто, де створювались легенди. Заселений вихідцями з Франції і Іспанії. Його називали Париж на Місісіпі. Місто співоче, танцююче, звеселяюче.
На 50 тисяч жителів працювали три оперні театри, кілька симфонічних оркестрів, десятки танцювальних музичних колективів. Це місто, в якому за допомогою музики був подоланий расовий бар'єр. На ювілейному 15-му фестивалі чарував своїми виконаннями музикант з Нового Орлеану, відомий на весь світ трубач Майкл Стюарт, який виступив з власними джазовими інтерпретаціями. Приймати участь у фестивалі з Америки – це дійсно показник того, що цей фестиваль дуже популярний і дуже сучасний. Отже, хочу побажати, щоб все вдалося, щоб всі мрії, задумані організаторами, Віллієм, щоб не зупинялися, щоб років через 20, через 30 ми відсвяткували дійсно той ювілей. Дай Бог нам всім зберегтися. Люди, тим більше в Ужгороді, дуже цінять джаз і люблять джаз. Я йому желаю всього-всього найкращого. Пусть продовжує так далі, так і тримати. Манга омаре терне романе чавенге, ойте он ми башавен, ми гілявен, щоб амаре культура ми газден опре. Ой, ми дикен, ой, те рома амаре, варесо джанен, ой, тому що амаре рома, саворе міндік сас лабутара, гіляв нас і тавен бахтали саворе. Я би їм побажав відноситися до улюбленої справи із захватом, з великим бажанням, адже усім відомо, що ромські музиканти – дуже добрі музиканти, як правило, і не лише музиканти, а й танцюристи, і хореографи. Закарпатці пишаються тими досягненнями, які має ромська культура на сьогоднішній день. Ми не змогли побувати у Новому Орлеані, але змогли відчути дух того міста, у якому новий вид музики об'єднав і об'єднує людей різних рас і національностей. Ми пишаємось тим, що ромські музиканти створюють новий імідж нашому місту, новий імідж нашій культури. Ви дивились програму «Романо Дживіпен» Тумен Дікена Замарі, романі програма «Романо Дживіпен». Кайсе фестиваля гіне Ігін Шукар. Теденте ахальон саворенге суамарі романі культура ментендро джазо сині зоралі. Амен левіліске шукаре спалікерас кайкерел кайсе шукар фестиваля ПАП Джаз Фест. Тумен дікена марі романі програма ма правер курко сикаваха туменге варесо нейво вакераха туменге пале романі культура. Саро рома шукарес гілявен те сарон шукарес келен. Драге ромале, меркінен трапесте. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Гарного вам настрою, оптимізму. Зустрінемось за тиждень.